Привіт, друзі! Крінж, новини. Цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграм, ставте лайк та коментуйте. росвійськово військовокадирівці розмріялися про захоплення Кривого Рогу. Вони заявили, що це ніби рівносильно взять у Києва. Таку заяву ті, війська голови Кадирова зробили у черговому героїчному ролику. Відповідне відео з'явилося у соцмережах. Треба взяти кривий ріг, тому що це рівносильно взять у Києва. Там перебувають саме ті, які нам потрібні, заявили Кадировці. На цю заяву вже відреагував керівник Ради оборони Кривого Рогу. Вілку був на виїзді. Пропусти. Як тут один чорто, котрий обіцяв захопити кривий ріг. Пам'ятають цього Шайтана. Рік тому тусувався на нашому напряму навколо іноземного легіону. По-моєму, його звуть Хусей, і він гірший за ворога. Він зрадник. Давайте інакше ми чекаємо, зазначив він. Раніше голова Чеченської Республіки Кадиров знову розмріявся про захоплення українських міст, зокрема Одеси, Харкова та Києва. Після цього путінський підлабузник зібрався дійти до Польщі. Ми заберемо Йодесу і Харків і Київ. Дон Марев, лідер Чечні. Він наголосив, що зараз у Росії усі структури об'єднали. Ся довкола заклику кремлівського диктатора і дають наразі такі показники, які навіть не снилися військам НАТО і ЄС. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.